Так, ну нарешті я знову з вами. Ноутбук з нами, новини з нами. Поїхали, новий скандал. Я вам дуже вдячний за минулий випуск. Було дуже багато активності, багато коментарів, багато ваших думок. Я дуже радий, коли ви ділитеся своїми думками з приводу якихось новин в коментарях. Продовжуйте це робити. Я вас лайкаю, там деяким відповідаю. Відповідаю в основному на хамство. Тому, якщо раптом у вас є якась своя думка, я сподіваюся, що у вас вона вже є, то пишіть свої думки з приводу тої чи іншої новини в коментарі. Там будемо обсуждати, обговорювати. Все, я вивчу це слово. Насправді новин було багато. Знаєте, таке відчуття, от з новорічні свята всі якось себе так стримували, а тут раз і виплюснули емоції. Боже, скандал року, я вважаю. Ну, як мінімум того, що цей рік тільки почався, і більше других скандалів нема. Христина Соловій, я така співачка, вороже напала на Тіну Кароль, яка вважає себе дівою української поп-сцени. Я так не вважаю, одразу вам скажу. У мене до Тіни свої відносини. Але новина така. Христина Соловій вважає, що Аня Лорак зробила для розвитку української музики більше, ніж Тіна Кароль. Христина знову згадала історію на Голосі у 2013 році, коли вона сказала, що не піде в команду Кароль, бо не хоче співати російську попсу. Тіна тоді вже дуже образилася і через декілька ефірів із задоволенням розкритикувала Соловій російською. Навряд чи Тіна тоді бачила конкурентку у дівчині, яка співає лемківські пісні, але зараз вони на одному полі. Ми можемо подивитися ці відео, да? Давайте подивимося інтерв'ю. Я думаю, що я продовжую традиції україномовної жіночої поп-музики. Мені здається, що можна виділити там наших співачок з 90-х, ну, Русю ту Я саму, саме про наприклад. неї говорю, тому що Руся була першою, потім була рання Ірина Білик, Руслана вплинула на мене. Два альбоми україномовні крутезні записала Ані Лорак з дуже важливими піснями. В цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль. Чого? Тому що вона. Пам'ятаєш, я на голосі сказала, що я не буду. Я піду з До Тіни проекту, Кароль і якщо. до Пономарьова ти Так, хочеш? тому що я ніколи не хочу співати російську попсу. Що навіть попри те, що Ані Лорак звалила вражку і все просто перекреслила, вони є ці два україномовні альбоми. А у Тіни Кароль я не, ну, типу, не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула україномовної пісні. Ну, тобто, всі її найпопулярніші релізи це російська. А зараз давайте повернемося в 13-й рік і подивимося реакцію Тіни Кароль, як вона реагувала на ці слова. Я рада, что вы так выступили. А выступили вы на мое усмотрение очень плохо. Извините, я скажу свое мнение. Та девочка, которая прошла, вот в боях не вылетела, да, и пошла в мою команду, я нажала кнопку. Я поняла, что она действительно гораздо сильнее вас сейчас. Далее идет Христина. Ну що можу сказати? Ну, правда, Ані Лорак дуже класна і, ну, така досить популярна українська співачка була. Була, правда. Я для порівняння зайшов в топи Тіни Кароль, того, що я якби, ну, не пам'ятаю, щоб у Тіни Кароль був україномовний альбом. Я зайшов в iTunes, де це можна перевірити, тому що основна площадка для всіх наших артистів це iTunes з недавнього часу, бо раніше його в нульових там не було, але вони туди підзаливали вже свої треки старі. Значить, топ пісень Тіни Кароль по iTunes взагалі, от перша сторінка, да? Дивимося, що в неї найпопулярніше. Вільна з Юлією Саніною. Пісня вистрілила завдяки. Так не можна, в принципі, казати. Але пісня вистрілила через війну. Скандал. Російськомовний трек. Популярний, класний, я не один раз під нього п'яненький танцював, але це російськомовний трек, правда, зроблений на російську аудиторію, на російськомовну аудиторію. Також, що мене дуже здивувало, Тіна Кароль переводить скандал на англійську чомусь мову. В той час, коли всі українські артисти переводять свої російські популярні треки на українську мову, Тіна Кароль переводить чомусь на англійську. Незрозуміло мені це було. Я такий. Скандал туру ту ту ту. Потом сила висоти, домой, жизнь продолжается, иди на жизнь, дикая вода, знайти своїх написано, але далі треки де теж російськомовні, знайти своїх, вище облаков, помню, здатися, ти завжди успієш. Ну, то есть, у Тіни Кароль є багато класних україномовних пісень, правда, є багато. Але так, щоб вона випустила україномовний альбом,
да, альбом повноцінний, не зараз, не тоді, коли ця тема стала гострою, навіть да, там, до 14-го року, не було, нема. Тобто всі артисти загравали на два ринки, на російський, на український, це треба признати, а не робити з себе якусь там мать-героїню, що ти от така от народна артистка України. Потім я заходжу, значить, до Ані Лорак, думаю, подивлюся, що ж Лорак таке випускала, що Соловій так надихалася. Лорак підсуетилася, і в розділі «Важливі альбоми», зараз побачите, стоїть україномовний альбом у неї. Я в минулому відео її розкритикував, що, напевно, в неї немає ніякого менеджменту, але є, свідкують, відслідковують новини і дивляться, що робити. Виклали в перший топ, значить, і україномовний альбом. І я подивився, так, у неї є багато альбомів україномовних, у Лорак, що я був здивований. Ані Лорак, альбом Ані Лорак, після «Мрій про мене, мрій», яку я взагалі забув, але пам'ятаю в дитинстві, ну, тобто там цілий альбом. Потім в неї йде альбом «Там, де ти є», теж україномовний, повністю альбом. Далі в неї йде «Мій про мене мрій» ремікс. Раніше було модно випускати диск з реміксами, щоб в тачках слухали. Ну, це була така, знаєте, віяння того часу. Угу, називаємо це так. Потім було «Розкажи» альбом у Лорак україномовний. А, і навіть був англомовний альбом, який називався «Смайл». Блять, як неожиданно, «Смайл». Саме примітивне слово, яке могло бути «Смайл». Я ось думаю, коли ж ти, блять, Лорак звернула не туди? Тіна Карен, звісно, на це все обізлилася. Вона дуже не любить Лорак, вона дуже не любить Лободу. Вона що лиш не робила цим Лорак і Лободі, вставляла палки в кольоса з Коломойським, там, значить, спала. Чи не спала, не знаю, такі плітки ходять за кулісні, що вони, значить, з Коломойським мали якусь таку тісні відносини, завдяки чому Тіна Карен завжди була в «Голосі країни», на 1+1, на всіх каналах, перемагала, і якби, ну, тобто був дуже великий вплив. Не можу казати, правда це чи ні, тому що це все кулуарні такі плітки, які внутрі українського шоу-бізнесу розповсюджуються, так? Тому це не я придумав, це я почув, ділюся з вами. Для цього ми і створили цей канал, в принципі. Тому Тіна Карен обізлилася, відреагувала, виклала це в себе в сторіс, не стала оскорбляти там Христину Соловій, але Тіна Карен зараз не в кращому становищі, її дуже багато хто хейтить, її дуже багато хто недовірливо відноситься до неї, що вона робить недостатньо зі своїм статусом, недостатньо вона робить як артистка, яка могла би якось впливати на допомогу, на волонтерство чи ще щось. Але зараз вона активізувалася, це фаза була до Нового року. Після Нового року я вже побачив дуже багато роботи, багато робіт Тіни Карен для волонтерства. Вона поїхала в Америку, там, де роблять імпланти, де допомагають нашим героям реабілітуватися. Карен переживає такий період цікавий досить. Я досить цікавлююсь, блядь. Що я роблю, нахуй? Якусь цікавлююсь. Цікавлюсь я. Я цікавлюсь зараз тим, що вона робить, дивлюся, як вона буде далі діяти. Мені цікаво, чого вона не випускає ще україномовний альбом. Тобто, да, якийсь там і пішку хорошу. Бо вона випустила оце «Наш час настав, не треба бежати». Чи це заігрування з техно? Ну, оце от техно, і вона, яка взагалі не врізається в це техно. От ніяк, мімо пролітають вони. В різних галактиках просто. Вона б там питалися щось зробити. Я, ну, оцей альбом там. Воля. Думаю, Тіна Карен, куди ти катишся? Ну, типу, ти така ліричний герой. Да, експерименти – це клас, це супер, але в мирний час, коли вже жиру бісимся, коли вже не знаємо, в яких костюмах виходити на сцену. Коротше, спостерігаю за Тіною Карен, цікаво, коли на неї поперли вже такі молоді співачки, а скоро Лобода повернеться на сцену. І Ані Лорак вже там карабкається, встає. От знаєте, от ще одна співачка, яка мене вражає, як вона себе поводить під час війни, це Джамала. Джамала взагалі робить дуже багато. Джамала – от одна з тих зразкових, хоча я Джамалу не дуже люблю як співачку, ну, в плані пісень, так? Вона неймовірна вокалістка, але як артистка трішки не моя музика. Але я її дуже поважаю, її, тому що те, що вона робить, скільки вона вкладає в це, скільки в неї болі в цій історії, я їй вірю, по-перше, я бачу, що вона це робить не задля піару, не задля того, щоб якось комусь щось доказати, а вона робить це тому, що їй це болить, правда, і це круто. Ну і ще з останнього, що я згадую з того, що я бачив за минулий тиждень, це те, що Катя Осадча допомогла дитячому будинку, вона купила їй будинок,
великий будинок для притулку. Це взагалі супер. Я пишаюся нашими зірками, які роблять такі великі жести допомоги, які роблять не тільки збори, там це безперечно круто, але ще заботяться про таких, як діти-сироти, яких зараз дуже багато залишилося. Тому що зараз вся сила у нас сконцентрована на війні, на те, щоб наші хлопці там мали що одіти, чим стріляти, чим захищатися, чим нападати. Але дуже багато є ще сфер різних, які потребують нашої підтримки. І це дуже класно, що наші артисти займаються цим, допомагають державі і виконують певні функції, які б мала виконувати держава, але вони беруть їх на себе. Це велика робота, і це дуже круто. Наступний скандал. У нас сьогодні якийсь такий дівочий вечір, тому що одні дівчата сварилися. Єфросина і Полякова в новому випуску дорослих дівчат проїхалися по Златі Огнєвіч і її творчості. Якщо коротко, то пісні Огнєвіч гівно, і людина вона не дуже. Дорослі дівчата Оля і Маша образилися на сторі співачки, в якій вона іронізувала над артистами, що виїхали за кордон без імені. І ще якісь коментарі під час мовного скандалу, ну, який був тоді у Маші з Олією, що коли вони там сказали досить неправильно, але потім вибачилися і виправилися. Після цього всього Огнєвіч попросила Єфросіну підтримати її пісні і закликати підписників голосувати за неї, як за членкиню Нацвідбору. Найсмішніше, що Маша і Оля навмисно не називають ім'я Огнєвіч, тому що вони не суруть колег, насправді саме це і зробили. Ну, слухайте, у них такий формат цих от їх. Це було доречно, це не було просто сказано, щоб засрати. Я подивився цей фрагмент, і що можу сказати? Я просто не люблю таких, знаєте, їх називаю мишки. От мишки, навіть не криці, це миші такі. Такі малі миші. У них якийсь скандал трапляється у якоїсь великої, да, співачки чи артистки, яку всі обсуждають, обговорюють. І ти така, я теж, бі-бі-бі-бі-бі-бі. Візьму, напишу гадості. Думаю, господи боже, нахер ти то робиш? Тобі так його не фоловить, цю Златого Огнєвіч. А в свою чергу Злата Огнєвіч відповіла дівчатам, написала. Просто слухайтесь зараз, уважно, дивіться на екран, читайте разом зі мною. Вас ніхто не може образити без вашої на це згоди, адже причина образи – це насамперед думки, а вони тільки у вашій голові. Щось ти перемудрила, зай. Ти якось цей, ну там, Мудкарпати, я понімаю, настойки відлетіла, подихала свіжим кистем, вдарила в голову, ну, єрунду написала, краще б ти взагалі нічого не відповідала, чим от. Я вирішив подивитися, що робить Злата Огнєвіч, того, що я знаю, що робить Маша Єфросинівна, да, всі ми бачимо і знаємо. Я знаю, що робить Полякова, що робить Злата Огнєвіч, я якби не дуже знав, і я знаю, що тільки навякає. І знав її скандал недавній, який був, який навіть не взяв в оборот, не розказав його вам. Це те, що вона просто співала пісню Білі Айліш, коротше, що вона зробила повний плагіат, написала пісню, де приспів копія один в один, вона це отрицала, вона це казала, що це не так, вона співає зараз про Україну, співає душею, вона не думає про плагіати, але я вважаю, що це плагіат. І ти, коли 150 років на сцені вже, Злата Огнєвіч, ти не маєш права, як роблять починаючі там тіктокери-півці, перебивати мінуса популярних треків і переспівувати. Ну, це таке, опустили. Злата Огнєвіч зараз допомагає розбирати завали будинків, які розрушила Ерефія, об'єднані якомусь там допомагає, бачив цей пост. І це круто, це добре, що не тільки в інстаграмі сидить і пишеться, але в цілому, це так глупо срати своїх колег. Ну, вам вже потім в одній гримерці сидіти, знаєш, із серії, типа наша. Я не люблю оце от, коли з куванням, коли добивають, знаєте, коли хтось спіткнувся, да, а ти хочеш, щоб він нахер впав, не просто спіткнувся, а зачмирити його, забити. Я не люблю таке, я проти такого хейту. Злата Огнєвіч, ти краще займися або волонтерством, або музикою, надихай людей, твори, допомагай. У тебе велике поле діяльності можливе, тому удачі тобі і менше, значить, піднімай свій інстаграм на таких дівчат, як Маша і Оля, тому що вони дадуть тобі відпора. Я вважаю, що тут праві в цій ситуації Маша і Оля. Так, вони винесли ссору із ізби, але ми з вами маємо знати, хто там криси в тій тусовці, правильно? We'll be right back.
Боже, друзі, ви не повірите, ви не повірите. Ті, хто не свідкував, не повірять. Романтичне реаліті-шоу «Холостяк», 12-й сезон, підійшло до кінця. В 12-му сезоні «Холостяка» з Алексом Топольським перемогла Катя Лозовицька. Катя Лозовицька, вітаємо тебе. Ти, блядь, вибрала собі самого ужасного «Холостяка» за всі сезони. Як ви вибір Алекса, за кого вболівали ви? Ну, я його буду називати Сашко, добре, бо який він Алекс? Що вам скажу? Провальний сезон «Холостяка», провальний сезон «Холостяка». Всі ми з вами знали, хто сидить в тіктоку, хто переможе ще давно. Того, що вони не справлялися з тим, не контролювали, щоб не вспливала інформація. Тому ми знали, хто переможе. Що там летить, блядь? В цьому році «Холостяк» був слабенький в плані і самого «Холостяка», і в плані цих переозвучок, і дуже дешево все виглядала картинка, і було якось нецікаво. Знаєте, хто в мене в сім'ї дивився «Холостяка»? Моя бабуся, якій 72 чи 73 роки. От вона дивилася «Холостяка». Раніше в моєму підлітковому віці «Холостяк» був топовою передачею, програмою, яку ми дивилися всі. Це було супершоу. Зараз, по-перше, дуже слабкий «Холостяк». Ну, тобто, за цього «Холостяка» не хочеться заміж, скажімо так. Ну, не хочеться. Може, бабусям хочеться, як треба платити свої молоді фантазії, да? Ну, не знаю. Досить шкода, шкода. Може, якби це виходило якось в мирний час, то було би класно. А так, воно виходило зараз під час війни, і недоречно, і ще ця переозвучка, і, коротше, Дуже він скандальний був, дуже брудний сезон, і про фейки, і про те, що він не той, хто ким себе уявляє, і відношення до дівчаток, і туди, і сюди. Коротше, скандальний, провальний сезон «Холостяка». Бажаємо СТБ знайти якогось класного чувака в наступному сезоні, підібрати класних дівчат і зробити класний такий, знаєте, породистий сезон. Ну, як вміють українські телевізійники це робити, бо цей був досить провальний. До речі, про шоу. Тед анонсував шоу «Побачення без фільтрів», зняти до 24 лютого. І вгадайте, що коментаторів Олексія Дурнєва та Даші Остап'єву довелося переозвучувати українською. Вийшло щось схоже на «Холостяк». Така новина була в Телеграмі, я її знайшов. Подивився тізірок, досить цікаве шоу в стилі Тед. І досить смішно, чому я звернув увагу на переозвучку, тому, і не тільки і за «Холостяка», тому що ми знаємо, що це дуже погано впливає і на якість гумору, і на... Не звучить, коли переозвучено, да? Тобто, коли всі нормально говорять, тут цих переозвучено. Це б не так мені було цікаво, якби не недавнє інтерв'ю Даші Остап'євої, яка була на подкасті у Петра Заставного і сказала, що ой, це от «Холостяк», не люблю, коли себе строять, коли там переозвучують туди-сюди, робіть наше, українське, п'яте, десяте. І от ти! Тут і попалася. На ці ж самі граблі. Ніколи не кажи «об», знаєш, поки не перескочиш. От така от історія в нас получилася. От так от получилося. Нашу Остап'єву теж переозвучили. Хоча вона сміялася і кіпкувала з того, що переозвучений «Холостяк». Нове шоу на ТЕД. Подивимося. Мені цікаво. Досить цікаво те, що Льошу Дурнєва і Дашу Остап'єву переозвучував не Льоша Дурнєв і не Даша Остап'єва. Могли би переозвучити самі себе, як би сказати «сорі». Ми вже перейшли до української, ось послухайте. Цікаво було би так послухати, а не просто, щоб якийсь дубляж був, незрозуміло кого. Ось така от історія, така новина. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи будете дивитися, і як ви відноситеся до переозвучки. Боже, стільки новин, що в мене, боже. А ми переходимо до нашої любимої рубрики «Зрадники України». Наша forever рубрика. Регіна Тодоренко показала справжнє обличчя, пише преса. Я думаю, господи, Регіна Тодоренко вже показала, що вона дура дурою. І якби там надіятися, не відкриють. Закрито вже навіки вікова мінь. У своєму телеграм-каналі вона вирішила поміркувати про патріотизм, процитувавши російського українофоба Дмитра Лихачова. Треба бути патріотом, а не націоналістом. Немає необхідності ненавидіти кожну чужу сім'ю, тому що любиш свою. Немає необхідності ненавидіти інші народи, тому що ти патріот. Між патріотизмом і націоналізмом глибока відмінність. У першому – любов до своєї країни, у другому – ненависть до всіх інших. Здається, вона переплутала націоналізм і нацизм. Одразу видно вплив російської пропаганди. Слухайте, ну а що вона ще скаже? Так, іноді я теж задумуюсь про те, що, ну, в мене ж там є друзі. Коли сталася трагедія в Дніпрі,
коли ми всі побачили ці будинки, побачили ці фотографії цих людей, побачили відео цих людей, побачили відео цих руїн. Мені здається, що я не зможу більше спілкуватися з тими людьми. Мені здається, що я ненавижу кожною клітиною свого організму росіян, і вони для мене всі несуть колективну відповідальність. Я розумію, що серед них, може, там є й хороші люди, да? Але чому моя країна і мій народ повинен страждати, а вони закривають на це очі і живуть далі своє життя? Ні, хуй вам. І оце от писати в такий час, коли відбуваються такі страшні речі, націоналізм, патріотизм. Я ніколи не вважав себе націоналістом. Але зараз я хочу перейти виключно на українську мову, позбавитися всіх російських слів і виразів. Це дуже важко, дуже важко. Ви самі чуєте, що іноді проривається. Я хочу вивчати українську літературу, я хочу дивитися тільки україномовний контент. Я навіть, якщо є озвучка на Нетфліксі тільки російська, а субтитри українські, я обираю субтитри українські, не озвучку російською. Да? Ну, Регіна Тодоренко – це просто як, ну, заложниця своєї тупості. Да? Може, вона колись, як Лорак, напише пост українською там, через пару років. Очнеться. Да? Я дивлюся на цих от, там, на Анну Асті, і дивлюся на цю Регіну Тодоренко, я дивлюся на цих українців, які там продовжують розважати росіян, продовжують дарувати їм класний настрій в той час, коли їх народ, народ, де вони вчилися, ходили в школу, де вони робили перші свої кроки в кар'єрі, гибне на фронті, гине вдома, гине на вулицях, тому що летять осколки. І я не розумію, ну, типу, в мене це не працює, не мечиться це. Я не розумію, як це може працювати, того, що, ну, це треба бути конченим, настільки замиленим, і я не можу навіть підібрати слова, щоб тут вам зараз не материти отаку от гору слів і їх не обізвати. Але мені прикро, що ці люди ще дозволяють собі щось в'якати. Краще мовчіть, заткніться, засуньте язик в жопу і не висовуйтеся. Просто навіть не мількайте. Того, що коли ви відкриваєте свій рот, от щось розумне звідтиля вряд ли піде. Я не дивуюсь Регіні Тодоренко, вона одеситка, в неї, наскільки я знаю, дивився недавно якийсь тікток, там батьки до сих пір в Одесі, і вони відчувають всі наслідки війни. Відключення світла, немає води, в Одесі це взагалі дуже велика проблема, обстріли постійні. А ти на шоу-лідніковий період катаєшся, да, із серії, на першому каналі, де говорять, що українці нацисти. І ти там приймаєш участь в шоу. Тобто ти вже, як та Таїсія Повалі, яку я в минулій серії обговорював, ти просто соучасниця, ти приваблюєш своєю участю в цьому шоу, на цьому каналі, свою молодь, да? Людей, які тебе дивляться в інстаграмі, на цей канал, а після твого шоу транслюють новини про те, що українці нацисти, їх треба вбивати, пойдемте, встанем. То ти, сука, з кривавими руками, ти соучасниця просто цієї нової пропаганди, і на твоїх руках кров. Коротше, пішла нахуй Регіна Тодоренко. У мене була ще одна новина. Слава Дьомін в інтерв'ю з Арологинею Хомутовською попросив її зробити розклад, чи зраджував Руслан Ханумак Аліні Шаманській. Це, от пам'ятаєте, був скандал з Алхім, коли до неї прийшов цей актор в гості. Вони там повеселилися, ця Шаманська, значить, зробила з цього інфоповод, хоча вони вже не живуть там півроку разом, і роздула цілий скандал. Парень та блогери, які зараз скандалом розлучаються, але не суть. На їхньому місці міг бути будь-хто з відомих людей. Так от, на карті Таро показали, що мужчина був гулящий, Ханумак, ясна річ, обурився. Коротше, це от Слава Дьомін з своїм шоу, це от на Таро, вони там все гадають. Я дивлюся на це, думаю, яке шоу придурків, як вам повезло, що у вас є скандал, де я говорю класні новини, виключно ті новини, які вам потрібні, тому що я не беру весь шлак, там, знаєте, із серії, там, не знаю, якихось недоблогерів чи недоартистів, які там создають ці штучні інфоповоди. Я говорю по факту, по суті, за тиждень все цікаве збираю, і ми з вами обговорюємо. А оце от на картах, то чи зраджував? Коли закінчиться? Чи розведуться? Ну, господі, блядь, це вже, ви знаєте, я дивлюся розклади Таро на Ютубі, але дивитися розклади Таро на новини, це просто, блядь, дно. Тому
благодаріть мене, що у вас є я. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. На цьому новини в мене закінчуються. Я дуже радий, що ви були зі мною. Дякую, що дивитеся. Дякую, що підписуєтеся. Дякую, що ставите лайки, пишете коментарі. Діліться моїми відео. Відмічайте мене в сторісах, я буду вас репостити, як ви дивитеся мої відео. Чекаю на вашу активність. Дуже вона потрібна на цьому каналі. Того, що я поставив собі велику ціль, щоб цей канал виріс до мільйона в цьому році. Щоб ми створили своє класне ком'юніті, де ми будемо обсмоктувати, обговорювати всі класні, такі цікаві, справжні новини. Тому пишіть коменти, підписуйтеся у всіх соцмережах і до зустрічі через тиждень. Побачимося на цьому каналі. Пока-пока, цілую, люблю. Пока. Цілую, люблю, бувайте. Це, по-моєму, було у кого? Ні, не у пана Марьова, а у кого? Кондратюка, от. Ой, блядь, нога затекла.